Сумська художниця створює патріотичні листівки із незвичайними персонажами – орнаментиками. Серед героїв її робіт – Джавеліночка, Байрактарчик, Стефанія та Пес Патрон. Загалом більше 20 персонажів, які народились із початку повномасштабної війни. Як казкові створіння допомагають українській армії? Дивіться в нашому сюжеті. Ці яскраві персонажі – орнамтики. Герої серії робіт сумської художниці Світлани Качуровської. Першу листівку Світлана створила у Вінниці, куди разом із родиною втікала зеленим коридором на початку військового вторгнення. Просто сидіти, просто чекати, просто переховуватись десь там в підвалі – це було не про мене. Захотілося мені таке, що створити не дуже сумне, а щоб воно було таке няшне, добре, симпатичне. Ось така вона Джавелінка. Народилася в Вінниці. І я наступного дня прокидаюся, і в новинах у Вінницьких пишеться, що народився хлопчик Ян Джавелін і дівчинка Джавеліночка в Вінниці і в Києві. Одразу за Джавеліночкою на світ з'явився Байрактарчик, далі Стефанія і відомий на всю Україну Пес Патрон. А ще хоробрі бойові качки, українські бджоли-патріоти і снайперка Кікімора. Це про те, що кожна дівчина, незважаючи на те, що вона на війні, в костюмі Кікімори чи в військовій формі, вона хоче перш за все залишатись дівчинкою доброю, такою милою, пухнастою заєю. В колекції Світлани більше 20 незвичайних патріотичних створінь. І більшість, розповідає художниця, мають реальних прототипів. Це навідниця САУ Тетяна Чубар така. До речі, я вже дізналася, чим танки відрізняються від самоходки. Тобто вона працює на самоходці навідницею, так? Тому захотілося її так підтримати, тому що вона моя землячка з Конотопа також, і я з Конотопщини. І намалювала її ось таку листівочку. Мило, симпатично. Тут є наш сумський командир. Ось такий. Командир завжди попереду, ось такий прапор України, і знову-таки націлений на перемогу. Частину коштів від продажу листівок, а ще одягу і чашок із зображенням орнамтиків художниця передає на потреби Збройних сил України. Говорить, її персонажі – це в першу чергу про мир і добро. Тому їх основна місія – підтримувати бойовий дух і допомагати наближати перемогу. Знаєте, трішки стає тепліше від того, що хоч трішечки з кожної листівочки летить на допомогу нашій країні і наблизитись до перемоги. Хлопці недавно прислали з фронту, і їм волонтери поклали ось такі кікімори, вони їм плели ці костюми і поклали так символічно листівочки із кікімори. Вони присилали, показували, це також приємно дуже. Я думаю, хлопцям приємно отримати таке. Зараз Світлана працює над новим проєктом. Цього разу героями її ілюстрації стануть не малюки, а вже дорослі персонажі, яких незабаром презентує сумчанам. Тоня Борзеленко, Юрій Іщенко. Новини «Правда тут».